Сьогодні ми вручаємо ключі і пакет документів від автомобіля підвищеної комфортності. Наталія Шаповал не стримує емоцій. Їй зробили довгоочікуваний подарунок. Ця вітчизняна Deo Sense – перша у її житті машина. Кермувати нею жінка довірила чоловікові. Куди ми тепер поїдемо, дідулі, з тобою? Куди ти мене повезеш? Ми часто з бабусею думали, що ми поїдемо на рибалку, в ліс по гриби, візьмемо онуків наших. Наша мрія збулась. Це вже 83-й автомобіль, який Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві вручає своїм підопічним. Я благодарна безмірно з нашому руководству фонду. За один год отримати автомобіль – це, звісно, може мечтати кожен інвалід в нашій країні. Але мені, мабуть, повезло більше всіх. Незабаром за кермо новеньких автівок сядуть ще кілька щасливчиків, запевняють у фонді. До кінця поточного року завдяки уряду в особі фонду ми чекаємо ще отримання 8 таких автомобілів. Солодкий стіл, подарунки та концерт від студентів училища імені Бортнянського. Підопічні фонду соціального страхування відзначають Міжнародний день інвалідів у теплому колі друзів. Їх об'єднує один на усіх діагноз – виробничий травматизм та профзахворювання. Ті, хто через роботу втратив здоров'я, силу духу все ж не втрачають. Цвіте верба, верба цвіте, і запах цей мене п'янить. О, як життя це не любить. Любити треба за красу. За те, що навколо бачу, все знесу. І біль, і муки, і образу. І забуваю все щоразу, коли оця краса переді мною. Так Бог дає, і знаю, Він завжди зі мною. Це мій девіз по життю, і я бажаю людям, щоб цінили все, що навколо бачать. Аби їхній оптимізм і справді не згасав, Фонд соціального страхування від нещасних випадків підтримує матеріально. Люди, що втратили працездатність, а таких на обліку майже 5 тисяч, отримують грошові компенсації та іншу допомогу. Для прикладу вам скажу, що за поточний рік ми дуже активно займалися медичною реабілітацією наших потерпілих. Близько 400 осіб пройшли лікування у кращих санаторно-курортних закладах нашої країни. І близько 200 осіб пройшли курс медичної реабілітації. І хоча виробничий травматизм останнім часом має тенденцію до зниження, співробітники фонду закликають роботодавців постійно дбати про створення безпечних умов праці. Тоді улюблена робота не становитиме загрози здоров'ю. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.